2019 рік в Римо-католицькій церкві було оголошено роком святості подружжя та сім'ї. Протягом всього року проводилися різноманітні зустрічі, конференції на цю тему. А ось вершиною року є Всеукраїнський конгрес сім'ї, ініційований Всеукраїнською радою церков. В Україні в Римо-католицькій церкві ми святкуємо рік святості подружжя та сім'ї. Тобто всю увагу ми звертаємо в цьому році на святість сім'ї. Те, що сім'я повинна жити нормальними християнськими здоровими цінностями, молитися разом, ходити разом в церкву, разом на службу, практикувати свою віру, тобто розвивати свою святість. Хоч організовувала конгрес Римо-католицька церква, та до молитовних заходів і хресної ходи могли долучитися всі бажаючі. Були запрошені всі представники різних конфесій, і дійсно присутніми на цьому конгресі були і представники православної церкви, навіть були представники ісламу, юдаїзму, тобто кожен кому не байдуже, насправді нормальна здорова сім'я. Конгрес тривав 3 дні, і кожен день мав свою назву і мету. Захід розпочався в п'ятницю, у День примирення, хресною дорогою у місті Шаргород. Розпочалося все в п'ятницю, хресною дорогою в Шаргороді, це Вінницька область. Там є дуже велика побудована така хресна дорога, яка складається з 15 стоянь. Кожне стояння – це велика-велика каплиця, яка представляє зупинку Ісуса Христа, Його страждання, Його муки. І цікавим було те, що на кожному цьому стоянні подружня пара або сім'я говорила свідчення свого життя, як вони переживають свої труднощі, як вони борються із своїми стражданнями чи з якимись проблемами чи конфліктами в своїй сім'ї. Другий день Всеукраїнського конгресу сімей був Днем пізнання і відбувався у Вінниці. Діти мали окрему програму у храмі Божого Милосердя, молодь – у храмі Матері Божої Ангельської, а подружжя – у храмі Святого Духа. І в цьому дні було багато різних конференцій на подружню, на сімейну тематику. Були також різні свідчення сімей, також таке продовження, як вони практикують свою віру у своїх сім'ях. Дуже багато було багатодітних сімей. Тобто це показує, що сім'я – це не тільки подружжя, це не тільки одна дитина чи дві дитини. В останній день конгресу, 22 вересня, відбулася процесія з присвятими дарами марш сімей. Кульмінацією зустрічі стала урочиста меса на міській площі під головуванням апостольського нунція. Конгрес завершився сімейним фестивалем. Третій день, останній день конгресу, це був день святкування. Він розпочався такою великою процесійною ходою з присвятими дарами вулицями міста Вінниці. За даними ЗМІ, до урочистого заходу долучилося близько 20 тисяч вірян. Дуже багато людей вийшло на вулиці міста, сім'ї з'їхалися з цілої України для того, щоб продемонструвати, показати, що ми хочемо в нашій державі, в Україні, мати здорову християнську сім'ю, щоб також і на законодавчому рівні приймалися такі закони, які будуть сприяти розвитку християнської сім'ї.